Представники тернопільських видавництв пояснюють, чому занепокоєні ситуацією в українській освіті. Підручник з математики для першого класу, виданий за державні гроші тиражем 214 тисяч примірників. Перечитавши посібник, Ярослав Гранчишин знайшов 153 помилки. Ми ці помилки публікували в нас на сайті, ми відсилали їх в Міністерство освіти. Ми ділилися з усіма, з ким тільки можна, що ці помилки в цьому підручнику є. І от вийшов тираж комерційний, тобто той, який потрібно дитині купляти за наші гроші. У мене маркером відзначені ті помилки, які автори цього підручника внесли в комерційне видання. От я вам пролистаю перші 20 сторінок. Одна помилка внесена, друга, третя помилка внесена, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Якщо деякі пунктуаційні, стилістичні чи фактичні помилки в новому виданні книжки автори врахували, то концепція посібника залишилась такою ж. І зрозуміти її інколи важко навіть дорослим. Підручник з математики для другого класу. Деякі завдання викликають у журналістів сміх. Проте батькам школярів від таких задач стає гірко, кажуть видавці. Сестричок ж звали Маша, Ніна і Дарина. І далі йде умова задач. Одна з них найменша, а інша найстарша. Одна найменша, а ця найстарша. Назви імена дівчаток від найстаршої до найменшої. Розумієте, це було б, можливо, смішно, якби не було так гірко. Тут я добрий десяток задач знайду. Я думаю, ніхто з тут присутніх їх розв'язати не зуміє. Чимало підручників не лише з математики мають грубі помилки та не відповідають програмі. Тому українські видавці вирішили вимагати від Міністерства освіти та науки України заборонити в школах використовувати ці книги. Таку вимогу підтримують і вчителі, переконані видавці. Я думаю, що, наприклад, цю акцію, яка вона почалася, правда, я слово не дуже люблю акцію, все-таки, щоб був вибір гарного підручника, гарної дитячої книжечки до школи чи автора. Все-таки, я думаю, щоб було без грифів, і всі повинні то підтримувати, бо все-таки, і багато повинно то, я думаю, наш час залежить від вчителів. Бо все-таки вчитель повинен приймати рішення. Колись, я думаю, ви знаєте вислів Бісмарка, якби дайте мені тисячу добрих вчителів, і я за декілька років збудую велику Німеччину. І коли виграли першу битву, він що сказав? Виграв хто? Вчитель. Я думаю, все-таки повинні вчителі в цьому нам допомогти, домогтися того, щоб найменше було грифів, і був вибір серед вчителів того підручника, який вчитель вважає за потрібний. Акцію «Скажи ні корупції в освіті» українські видавці запланували провести під час 20-го книжкового форуму видавців у Львові 12-го, 13-го та 14-го вересня.